68 бойових зіткнень по всій лінії фронту. Росіяни атакують одразу на кількох напрямках. Найскладніша ситуація традиційно на Донеччині. Окупанти не полишають спроб оточити Авдіївку. Загалом за минулу добу там 17 спроб штурму. Атакують росіяни і в районі Мар'їнки. Понад 20 атак. Повернути втрачені позиції росіяни намагаються і на Запоріжжі. Силам оборони вдалося відбити напад неподалік Роботиного. І більше про ситуацію на Східному фронті, зокрема на Донеччині, буду говорити з Володимиром Фітьо, начальником служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ ЗСУ. Я вас вітаю, пане Володимире. Слава Україні! Героям слава, Іринку. Доброго ранку. Отже, такий він у нас не дуже добрий. Станом на сьогоднішній ранок, розкажіть нам, яка ситуація на лінії фронту і де було зафіксовано найвищу активність ворога? Так, найбільше ворожих атак було відбито на Лиману-Куп'янському напрямку. Ворог тут продовжує свої атакувальні дії. Бойові дії відбувалися поблизу Синківки, Макіївки, Тернів, Серебрянське лісництво, Білогорівка. Загалом вся лінія відповідальності, смуга відповідальності оперативно-стратегічного групування військ Хортиця, вона є активною. Противник як розпочав свої наступальні дії на початку жовтня, так і продовжує їх проводити станом на сьогоднішній день. На Лиману-Куп'янському напрямку завдав 14 авіаційних ударів, використовував весь арсенал свого авіапарку. Це бомбардувальна, винищувальна авіація, гелікоптери вогневої підтримки. Активно застосовує дрони камікадзе. 45 дронів камікадзе було використано лише за минулу добу на Лиману-Куп'янському напрямку по наших захисниках. Та дуже активна артилерія та мінометні обстріли. 720 обстрілів зафіксовано лише за минулу добу. Для прикладу, перша половина січня кількість обстрілів на цьому напрямку сягала від 400-500 обстрілів. То бачимо, як активізувалась артилерія. Тим не менше, нашим захисникам вдалося знищити 255 окупантів та 98 одиниць військової техніки, серед яких 7 танків, 14 БМП та 2 БТР. Бачимо, що теж окупанти активно використовують техніку для проведення своїх штурмів, і так само наші захисники активно цю техніку знищують. У порівнянні з грудним місяцем наші захисники знищували в середньому 5 танків в день, якщо взяти статистику, то в січні, станом на 20 січня, середньоденно кількість знищених російських танків сягає вже 6 одиниць. Бачимо, що активізувався ворог у використанні техніки. На Бахмутському напрямку теж ворог не полишає спроб атакувати наші позиції. 7 атак відбито поблизу Білогорівки, Кліщіївки, Андріївки. 12 авіаударів, 28 дронів камікадзе та 552 обстріли артилерійських та мінометних. 134 окупанти відправили на концерт до Кобзона та знищили 46 одиниць військової техніки. Бачимо, що вся смуга оперативно-стратегічного групування військ Хортиця активна. Ворог не полишає своїх спроб атакувати. Наші оборонці в активній обороні за кращої нагоди переходять до атакувальних дій, покращують свої тактичні позиції. І хочу окремо поговорити про Авдіївку, тому що за останніми повідомленнями росіяни і там посилюють атаки, зокрема, військові аналітики Інституту вивчення війни, посилаючись на геолокаційні кадри, повідомляють, що російські війська просунулися в районі ресторану «Царська охота». Для глядача поясню, це поблизу промзони Авдіївки, такий приватний сектор. Чи можете підтвердити цю інформацію? Це інформація в компетенції мого колеги, полковника Олександра Штупона. Я думаю, коли він включиться в ефір, він вам щось відповість. Це в мене операційна зона трошки інша. Тоді зосередимося на ще в вашій зоні відповідальності – Горлівка. Можемо говорити. Поблизу Горлівки наша зона відповідальності до Нью-Йорку відноситься. От що відбувається саме в районі цього міста? Там теж противник не залишає спроб атакувати, але там ще тримає позиції, які тримає одна з наших бригад. Вони ще не змінилися з часів ООС, і відповідно противнику там, в принципі, успіхів в нього на цьому напрямку немає. Але намагається загалом на Бахмутському напрямку і південніше
проводити якісь атакувальні дії, різні військові хитрості намагається під використовує рельєф, використовує погоду для того, щоб атакувати українські позиції. Це не виходить, і відповідно наші захисники тримають оборону. Що стосується інтенсивності артилерійського вогню, от за останніми даними військових аналітиків, в арсеналі росіян з'явилися вже корейські ракети, корейські боєприпаси радянського типу. Чи це помітили на фронті? Були застосування ракетного озброєння корейського виробництва по Харкову, це було оприлюднено, ця інформація. Становити походження снаряду, який прилетів в нашу сторону і вибухнув, вже достатньо важко, тому я думаю, наші колеги з головного управління розвідки зможуть якусь цікавішу інформацію подати, чи вже зафіксовували якісь переміщення саме боєприпасів з Кореї в Росію, і чи вони вже поставлялися на фронт. Пане Володимире, дякую вам за те, що знайшли, попри тривогу і небезпеку, можливість з нами поспілкуватися. Дякую за службу. Про оперативну ситуацію на Донеччині ми говорили з Володимиром Фітьо, начальником служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ ЗСУ.